Крістоф Вальц не претендує на звання героя-коханця сучасного кіно, адже він створений для зовсім інших ролей. Негідники у його виконанні елегантно-зловісні, за що його і цінують режисери та глядачі. Проявити свій талант дворазовий володар премії «Оскар» зможе у новому трилері із досить невинною назвою «Кондитерська», в якому йому запропонували одну із головних ролей. Фільм оповідатиме про організовану злочинність у Брукліні. Колишній поліцейський під прикриттям дізнається про те, що банда, за якою він раніше вів спостереження, займається своїми темними справами буквально у нього під носом. Для своєї ролі зірці фільму «Безславні виродки» доведеться пригадати злочинні навички. Партнером смачного проєкту «Вальця» із точки зору назви і сюжету буде Роберт Де Ніро. Продюсером і режисером фільму стане Стівен Гейген, який зніматиме за власним сценарієм. Терміни виробництва картини поки не називаються. Джоел Еджертон лише вчора був на червоному килимі Каннського кінофестивалю на честь прем'єри свого фільму «Великий Гетсбі», який відкривав цьогорічну кіноподію. Але актор навіть і не думає відпочивати. Джоел погодився на участь у двох фільмах. Перший з них – кримінальний трилер «Чорна меса», сюжет якого обертатиметься навколо мафіозних структур США. Еджертон виконає роль агента ФБР і зустрінеться на знімальному майданчику із раніше затвердженим Джонні Деппом. Окрім цього, Джоел з'явиться у ремейку італійського фільму «Подвійна година». У центрі кінооповідання опиняться двоє закоханих, які стають жертвами небезпечного і добре спланованого пограбування. Нагадаємо, оригінальна стрічка побачила світ у 2009 році. Картина отримала 3 премії на Венеціанському кінофестивалі того ж року. Як кращий італійський фільм, нагородами також були відзначені виконавці головної жіночої і чоловічої ролей. Про нагороди американської версії «Подвійної години» говорити поки зарано, адже на сьогодні творці фільму тільки шукають його інвесторів.